Теж таки ще раз буду звертатись і до пана Парищука, так, і до пана Андрія. Тобто ви готові щоб... посадити їх за стіл порозуміння і якось перемов? Я посадити їх за стіл, але буду звертатись і до Андрія Парищука, і до Андрія Вербайського, щоб на своїй прес-конференції обидві сторони запросили один одного. Пан Легеза, між двома Андріями яке ви бажання б загадали? О, щоб був спокій. Ось щоб ми так не ходили тут по дорогам, а займалися своїми справами. Ні, ну кожен, спокій, розумієте, кожен, що спокій кожен... з'явився звідти, з тої ферми. А вже хто так. Майнив, хто крав чи не крав, має розібратися СБУ? Саме так. Так? Саме так. І я впевнений, мало того скажу, що СБУ поставить крапку в цьому питанні і дасть свої певні висновки, професійні висновки. І врахують всі матеріали, які сьогодні існують. І у активістів, і у слідства, і у журналістів, і будь-якого людини, яка сьогодні. Це буде депутат Вінницької обласної ради Олег Легеза.